І тут на цьому українська влада дуже специфічно виглядає на тлі тих урядів, які дійсно шукають виходи, які дійсно шукають гроші для того, аби допомогти своїй країні вилізти з тої біди. У нас що? готівка, панове. Ви можете, хоч виздихати, але вони мають заробити логіка, зелена логіка. Профнепридатні. Чому я так кажу? В 23-й годині вечора вони приймають алярмову. Ну, я на то дивлюся, як на цирк, слухайте. Приймають алярмову, значить, що вони будуть закривати метро, закрили метро. Перші автобуси, які вони пустили, та ще й по дублюючим взагалі цим маршрутам, було аж 12 чи перша дня. Уряд приймає такі настанови рекомендацій. Збиратися не більше, ніж 10, всім бути в масках. Приймає це уряд, який сидить плече-плече без масок, більше як 10 людей. Ідіоти. Приклад нації. Пізніше вони дивуються, чому переповнені маршрутки, про які я казав. На ну, якими вони мають бути, коли влада не годна подбати про нормальну логістику? А пізніше, ось такі черги на маршрутки. Зараз побачите власне, самі маршрутки, і ви порахуйте, як ви думаєте, от наступний кадр: там є 10 людей в тій маршрутці. Замість того, щоб убезпечити своїх людей, свій народ, який, до речі, в кількості 73% баранів ще й проголосували за той е, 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 зелений вірус, щоб убезпечити людей від інфікування, вони створюють штучно ще більший ажіотаж з ще більшими. Механізмами інфікування і зараження. Тому що порахувати, якщо ви ідіоти знімаєте метро, які перевозять 800 вагонів по 300 людей значить, за рейс, значить, ви пораховано, ви маєте тоді забезпечити 24 тисячі автобусів по 10 людей. Ви це забезпечите? Ні. Но зато вони дбають про народ. Читаю далі, Значить, санітарний головний лікар. Каже, значить, якщо ви побачите, що в автобусі їде більше, ніж 10 людей, каже, дзвоніть в поліцію. Сподіваюся, це пізніше вирішить те, що я щойно сказав. Питання дуже просте: От вони хоч щось уміють, оце і є питання, на якому видно різницю. Як діють закордонні уряди грамотно, зосереджено, з любов'ю до своєї країни. А як діють наші, де тільки готівка в голові?